П'ятиповерховий житловий будинок спалахнув у Куп'янську на Харківщині унаслідок атаки російських військ. Окупанти скинули на місто керовану авіаційну бомбу. Як повідомили у ДСНС, будинок частково зруйнований, зайнялися три квартири з першого по третій поверхи – в одному під'їзді та ще одне помешкання в іншому. Вогонь охопив 1,5 квадратних метрів, полум'я рятувальники загасили. Жертв та постраждалих немає. У Росії палає нафтопереробний завод. У Ніжньогородській області його атакував дрон. Поцілив в установку для перегонки нафти. Цієї ж ночі у російському місті Орел загорілася нафтобаза. Її теж атакували безпілотники. Інформації про постраждалих немає. Губернатор регіону заявив про влучання в один з резервуарів. Каже, в обласному центрі пошкоджено лінії електропередач. Не спали й інші регіони Росії. У Курську лунали гучні вибухи, а на Білгородщині зникло світло у 7 населених пунктах. За словами місцевої влади, теж через атаку БПЛА. Працювала протиповітряна оборона в Тульській і Воронезькій областях та Підмосков'ї. Там росіяни повідомляють про нібито знищені дрони. Військово-морські сили України розповіли подробиці про знищений нашими захисниками танкер «Механік Погодін». Нагадаю, українські повітряні сили завдали удару по кораблю у районі Кінбурзької коси 11 березня. У ВМС повідомили, що у 2018-му компанію, якій належить танкер, внесли у санкційний список. Судно заарештували, і до минулого літа воно перебувало на території Херсонського морського порту. Після підриву дамби Каховської ГЕС його викинули на територію, тимчасово контрольовану росіянами. Вони розгорнули там спостережний пункт для ведення розвідки, а також засоби РЕБ. З цього танкера окупанти також били дронами по території Херсонської області, повідомляють у ВМС. Поточна ситуація на фронті, планування наступних дій та підготовка до засідання у форматі «Рамштайн». Президент Володимир Зеленський розповів, про що говорили на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Йшлося також і про військові плани Росії, причому не лише проти України, а й проти інших народів. Спільне завдання світу зараз – збити цю хвору путінську фантазію, що у нього нібито є час для продовження війни. Можливо, він посилить мобілізацію після імітації виборів зараз у березні, мобілізацію росіян, але мобілізацію ресурсів і фінансів, залишків російських зв'язків зі світом ми маємо обмежити ще більше, ще жорсткіше. І кожен, хто цінує життя свого народу, має цим займатися. Кожен лідер. Олаф Шольц знову заявив, що не погодиться передати ракети «Таурус» Україні. Цю систему озброєння не можна використовувати безконтрольно, вважає Шольц, та додає, що його завдання як канцлера – висловлюватися точно і не створювати жодних оманливих очікувань. Тому, каже, ця заява досить однозначна і чітка. Також Шольц прокоментував слова Папи Римського, який закликав Україну до переговорів та мужності – підняти білий прапор. Україна має право захищатися, і Україна може покластися на нашу підтримку з багатьма-багатьма варіантами. Я вже казав, що ми дуже далеко попереду за обсягом і якістю поставок озброєння, які ми надали. Це правильно, і тому я, природно, не погоджуюся з наведеною позицією. 482 мільйони доларів на підтримку України передбачили у проєкті бюджету США на наступний 25-й рік. Як повідомляють у Білому домі, більшість суми, 250 мільйонів, витратять на економічну допомогу та реформи. 95 мільйонів спрямують на програму фінансування закордонних військових операцій Держдепу США, 71 мільйон – на охорону здоров'я і ще 66 мільйонів – на інші види безпекової допомоги, зокрема цивільний захист, розмінування тощо. Також окремо 1,5 мільярда доларів Сполучені Штати планують витратити на протидію Росії та Китаю, однак не в Україні. Видатки на оборону в НАТО треба збільшувати поступово, про таке заявив Меттью Міллер, речник Держдепартаменту США, коли журналісти попросили його прокоментувати пропозицію Польщі, яка не проти підвищувати цей показник до 3%. Я вважаю, що перший крок – це досягнення кожною країною порогу в 2%. І ми вже побачили покращення цього показника, який зараз досягли майже 2/3 членів НАТО. Я думаю, це і є перший крок до обговорення додаткових пропозицій.
Українські рятувальники розпочали традиційні весняні перевірки у селах та на дачних масивах, адже стартував сезон активного прибирання, а разом із ним і спалення сухостою, листя та сміття. Хоча законом це суворо заборонено, утім паліїв не лякають ані штрафи, ані ризики пожеж. Станіслав Кухарчук у цьому переконався. Подивіться його репортаж. Горить, димить, а іноді й палає. Тільки-но потеплішало, на Черкащині розпочався сезон прибирання городів, а заразом і повального спалення сміття. То там розгорілося так нормально. Цей житель села Білозір'я вирішив на власному городі разом із залишками сухої городини ще й мішки зі сміттям спалити. Їдучий дим від такого багаття затягнув майже всю вулицю. Та на всі зауваження працівників ДСНС чоловіка одна відповідь. Мовляв, переймає досвід сусідів. Ви приїдете в 8 часу і подивіться. Та ні, підождіть, я ж бачу, що робиться тут. Дивіться. Понімаєте, все село горить, тут все, на кожному городі. Правильно, горить, ми що маємо. А тут самого одного. Дивіться, ми для цього до вас і підійшли, щоб вам нагадати, що так робити не можна взагалі. Після нагадування про штраф та адміністративну відповідальність рятувальники швидко вмовили господаря загасити ядуче багаття. Аби не накликати на себе штраф, палій із сусідньої вулиці взагалі від городу вирішив відхреститись. Територія чия? Город? Я не знаю. Не знаєте. А у вас є можливість його загасити? Да. Розводу, да? Я дам, ну, давайте. Та ви не в курсі, хто там підпалив? Що? Ну, ви не в курсі, хто там палив? Та я не в курсі, я в хаті сиджу. Активізуються палії ближче до вечора. З огляду на кількість попелищ на городах, їх у Білозірській ОТГ чимало. Чим господарі керуються при спаленні городини, сухого листя та трави, еколог Сергій Дешлюк не розуміє. Адже це шкодить і самим людям, і, власне, землі. Важкі метали, окись азоту, це все воно на здоров'я людей впливає. І плюс того, при спаленні гинуть мікроорганізми, які корисні для природи. Руйнація ґрунтів плюс іде. Шкодять палії і довкіллю. Спалення сміття часто стає причиною масштабних пожеж. Аби упередити їх, працівники ДСНС змушені з неба щоденно патрулювати найбільш вразливі ділянки. Зум, на жаль, тут маленький, там восьмикратний, але якщо треба щось приблизити, то можемо. Ледве побачив дрона та рятувальників, пан Олексій стрімголов кинувся гасити багаття, яке щойно й розвів. Його подвір'я і город прямо під сосновим лісом. Небезпеку своїх дій чоловік визнає, але каже, що подіти гілля та сухості йому просто нікуди. Сонечник не спалює, а це гілки, що, ну, що я з ним буду робити? Ну, оці маленькі. На цих кадрах пожежа, яка виникла під час спалення господарями сухостою. З городів вогонь за лічені хвилини розповсюдився на величезну площу. І приборкувати його довелось доволі довго. Тільки від початку цього року подібних пожеж на Черкащині зафіксували вже до півсотні. Торфовища, лісові пожежі, пожежі сухої рослинності. Хоч вони у себе і спалюють і на приватній території, але ж кажу, що може вона розповсюдитись в будь-яку сторону і в ліси, на торфовища за вітряної погоди. Палії – справжня пошесть, каже заступник голови Білозірської громади. Через скрутну фінансову ситуацію людей намагаються не штрафувати, а проводити профілактичні бесіди. Але це не завжди допомагає. Одні спалюють, одні не спалюють. Там. До одних доходить, до других не доходить. Багато вже не штрафували? В цьому році ще ні. Ще сезон тільки починається. Ну, а в минулому? В минулому десь до 10 осіб. Штрафи за спалення сміття чималі – від 3 до 6 тисяч гривень. Але скласти протокол на палія можна лише, коли він сам визнає провину і погодиться підписати документ. А таке буває вкрай рідко. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.